Хрещення Господнє – одне з найголовніших свят Православної Церкви. Згідно з легендою, Син Божий Ісус Христос хрестився цього дня у водах Йордана. У селі Олександрівка на Золочівщині морози на водохрещення розгулялися не на жарт, а снігу насипало стільки, що й до церкви не проїхати. Вже четвертий рік поспіль мешканці села збираються цього дня всією громадою на місцевому ставку. Приїжджають на свято і селяни з сусідньої Однорубівки. Започаткував таку традицію директор фермерського господарства «Альфа» Віктор Білінський. Ми сьогодні попрацювали добре, наші два трактора розгорнули тут дороги, підвезли людей сюди з навколишніх сіл. Це наші традиції. Ми їх підтримуємо і будемо підтримувати. Иже просвітіться нам просвященням разуму і благочестя, наїтєм Святого Духа Господу помолимся. Иже не спаслати Господу Богу благословення Ірданове, святіте води сія, Господу помолимся. Иже быть в Одесі, священні дар гріху, избавлению, в исцелении души и тела, и на всякую пользу изрядну, Господу помолимся. По Иордане крещающийся тебе, Господи, троическое явися поклонение, родители во глаз свидетельствовавши тебе, возлюбленного тебя сына именуя, и дух виде голубине, и свистоваши словесе утверждение, явлися Христе Боже, и мир просвящи, и слава тебе. Здавна вважається, що на хрещення вода набуває цілющих властивостей та змиває гріхи. А ще кажуть, хто скупається в хрещенській купелі, весь рік буде здоровий. Для директора «Альфи» Віктора Білінського купання у хрещенській ополонці – ще й сімейна традиція. Наша сім'я, тут мій син, тут мої свати. Пастушки з ягнята. Дівчонка моя! Ох, як хорошо! Вода горяча. Ясна, у світ засіяла, де Христос родився. Занурювалися, як і належить, тричі. Хто не наважився, умивалися освяченою водою з ополонки. А потім зігрівалися гарячим чаєм та смачним обідом. Це треба на себе ощутити. Одне діло руку занурити і сказати, що це холодно, і рука вже німіє. Друга річ, коли ти вже роздівся, коли твоє тіло вбирає оцей космос, оцю мінусову температуру, а вода ж плюс, то, ви знаєте, там навіть тепло, кажеться. Наступного року Віктор Білінський пообіцяв запросити на свято ще й гостей з села Івашки, щоб разом святкувати водохреща вже трьома громадами.